Близько половини площі Великоберезнянщини займає Ужанський національний природний парк, який входить до міжнародного біосферного заповідника «Східні Карпати». Природа, гори, полонини, вигідне розташування на стику з Польщею та Словаччиною. Екологічно зорієнтованих активних видах туризму. Це кінний туризм. Два слова про цей вид. У нас, у нашому районі, єдине в Україні високогірне полонинське господарство, яке спеціалізується на вирощуванні автентичної породи гуцульська коней. Значить, зараз у нас у табуні там 93 коники гуцульські, які активно залучені до процесу як туристичного, ну і, так би мовити, такого рідкісного, тому що ця порода коней на сьогоднішній день вона надзвичайно актуальна. Через Березнянщину йде міжнародний веломаршрут, називається «Зелений ровер». Його міжнародне маркування А61. Протяжністю 322 кілометра, іде через територію України, Польщі та Словаччини. Це кільцевий тип маршруту, дуже популярний. У Великоберезнянському районі на сьогоднішній день залишилися ті надра, ті багатства, які фактично дала нам природа. Також я хочу нагадати, що дійсно, як сказали доповідачі до мене, в нашому районі дуже багато є об'єктів, які занесені під охорону спадщини ЮНЕСКО. Це дійсно церкви, це праліси наші дубові, букові. Церквам по 300, по 400 років, вони збережені в тому первозданному виді, які були побудовані, зроблені без єдиного гвоздя. Крім того, у краї збережено самобутність, культуру та давні українські традиції. Одним словом, великий потенціал для розвитку туризму. Аби представити Великоберезнянщину у привабливому туристичному ракурсі, організували виставку у Києві під назвою «Рай на стику трьох кордонів», яка тривала з 12 по 15 жовтня. Тому ми тут, тому ми обираємо розвиток і або ставимо пріоритетом розвитку нашого краю через туризм, рекреацію. Надіємося, що після цієї виставки багато хто з вас захоче приїхати до нас, і не лише як турист, а як інвестор. Запропонуємо хорошу плідну співпрацю, будемо всіляко підтримувати задля розвитку і добробуту нашого краю і наших туристів. Наразі вже укладено договори про співпрацю із Словаччиною, а також створено комунальне підприємство з транскордонного співробітництва у сферах туризму та культури. Але поряд з перевагами є багато й перешкод для розвитку туристичної галузі району. Різнобарвні осінні Карпати милують оки не тільки місцевих, а й приваблюють туристів. Та от добратися до такої краси Великоберезнянського району треба подолати чимало кілометрів. Ще до села Люта добратися можна, ями полатали. А от далі... Справді, погані дороги – одна з проблем Великоберезнянщини та інших районів Закарпаття, яка відштовхує туристів. Адже траси ще більш-менш придатні до їзди. Та якщо звернути у глиб гірських районів, дорожнє полотно спочатку у ямах, потім у вибоїнах, а подеколи перетворюється на ґрунтову дорогу. На радість місцевих та власників туроб'єктів від повороту із села Кострино через Вишку аж до Люти ямковий ремонт провели. І вже більш-менш можна їхати. А от далі – одні ями. Робота зупинилася. Яма на ямі. Часто ремонтують машини, так? Так що і пішком не можна проїхати. Не то, що на машині. Вчора ще йшла робота. Так, а тепер призупинили, не знаю. Може, в зв'язку з погодою? Чи дощ вроді би й не йде. Казали, що вже на Перечинщину забрали транспорт. Так що так. Будемо далі без дороги. Жителі села Люта лютують, що ремонтники так до них і не дійшли. Навіть техніку забрали. Залишили лише цей каток у селі Вишка. Місцеві, які проживають у населених пунктах, які знаходяться нижче Лютої, задоволені, що хоч полатали ями. Бо це маленько ліпше, де б не ліпше. Ходять на Вишку, на туди-сюди, та там маленько поплатали. Туристи мають свою думку про стан доріг. Я катаюсь на лонгборді, і для мене це не полатали дороги. Проїхати можна, так. Я тут раніше не був і не знаю, які вони були до того. На ямковий ремонт ділянки дороги від села Кострина до Лютої Закарпатоблавтодор виділив 470 тисяч гривень. Поки що ямковий ремонт, потім будемо дивитися, що далі нам виділять. То не місцева дорога,
то дороги обласні. І служба автомобільних, не на балансі служби автомобільних доріг. Своїми силами ми зробили ремонт дороги Ямковітер-Ремонт, Дубриничі, Чорноголова дорога там. Таким методом пішли, як у цьому, у Великій Добрині. Поремонтували підприємці самі за свій кошт. Всі долучилися, організувалися і зробили ямковий ремонт. Ремонт дороги Кострино-Люта – позитивний крок на шляху розвитку туризму на Великоберезнянщині. Адже на околиці села Вишка розташована найдовша гірськолижна траса протяжністю 3 кілометри та багато туристичних об'єктів – від готелей, баз відпочинку до садиб. Кілька закладів відвідала знімальна група. Та в основному власники не дають дозволу знімати. Але кажуть, туристів наразі дуже мало. Готелі не завантажені або ж і зовсім закриті. Та гриби можна позбирати, по горах походити. Працівники туристичних закладів не на камеру кажуть, начальства нема, а самі прибирають, проводять поточні ремонтні роботи, готують соління на зиму. Одним словом, триває підготовка до високого сезону. В принципі, тут зараз набагато краща інфраструктура, ніж я був там кілька років тому. Все дуже добре, єдине, що кажуть місцеві, була мінусова температура. Тому що гармати стоять, якийсь сніг мечуть по всій програмі, все тут добре абсолютно. Але от в тому році, скажімо, був суцільний плюс. То це може людей відлякувати. Управляючий готелем каже, заброньовані на новорічні та різдвяні свята вже третина номерів. Вартість номера від 400 гривень і вище. Та туристи можуть переночувати і у приватних садибах за 100 гривень з чоловіка. З огляду на відсутність снігу минулого сезону, власники туроб'єктів працюють над іншими пропозиціями для відпочивальників. Вже якісь спа-процедури, вже якісь є такі... Ну, скажімо так, немає снігу, є якісь такі забаганки вже, можуть власники садиб виконувати, що сумно тут все одно не буде. Вже просто снігом, просто гарною місцевою колоритною кухнею народ сюди не притягнеш, вона є скрізь і в усіх. Вже треба вести якусь гарну шоу-програму когось з гарних місцевих чи закордонних, за гори хоча б словацьких музик, чи поляцьких, чи угорських. Тому що люди вже йдуть на шоу, тим більше люди за цей час стали бавованіші туристи, вже багато хто і в Альпах побував, і ще далі. Зміни на краще відзначають і інші працівники туристичних закладів. До прикладу, на території села Вишка провели кабельний інтернет. Варто сподіватися, це сприятиме росту потоку туристів, у тому числі закордонних, зокрема зі Словаччини та Польщі.